мешканці Київської області. Доброго дня, ми знаходимося зараз в Чорнобилі. Останні дні дуже багато було інформації різного плану стосовно того, що можливо знов вторгнення російських військ з боку білоруського кордону. Тому сьогодні виїхали разом з керівництвом обласної поліції, перевірили засоби безпеки. І хочу вам сказати, що на сьогоднішній день все в області спокійно. Та інформація, яку ви бачите в соціальних мережах, вона не відповідає дійсності стосовно того, що тут ведуться якісь активні дії. Все наразі в Київській області нормально. Ситуація повністю під контролем сил безпеки. Дякую вам за те, що ви на це звертаєте увагу. І нагадати, що, на жаль, тепер Київська область знаходиться постійно під загрозою вторгнення і під загрозою ракетних ударів, на жаль. Від себе можу додати, що Національна поліція в Київській області продовжує несення служби в посиленому режимі згідно доручення голови Національної поліції. Наразі тут, в Чорнобильській зоні, відновлена діяльність повністю, поліцейська діяльність, всі наряди на місці, вони працюють теж в посиленому режимі, і будь-яка інформація стосовно пересування ворога або намірів ворога нам буде відома завчасно. Тому дуже раджу користуватися офіційними джерелами і не довіряти тим тій інформації, яка насправді не підтверджується. Наразі в області все спокійно, поліція працює. Якщо є якась інформація, будь ласка, звертайтесь, готовий приймати заяви і відповідним чином реагувати. Зараз і тут, в Чорнобильській зоні, працюють не тільки Національна поліція, а абсолютно всі підрозділи Міністерства внутрішніх справ, це і Національна гвардія, і Державна прикордонна служба. Окремо працюють сили безпеки, пов'язані зі Збройними силами України. Також нагадаю, що в нас працює оперативний штаб в Київській області, де в нас налагоджена співпраця зі всіма ланками влади, яка працює в Київській області, це і військові, і поліція, і працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, всі структурні підрозділи Київської обласної військової державної адміністрації. Тому ви можете бути спокійними. Інформація в нас проходить миттєво. Все, що відбувається в області, надходить в оперативний штаб.